Торік туберкульоз лише на Тернопільщині забрав 82 людських життя. Про невтішний діагноз дізнались ще понад 5 тисяч мешканців області. Це трохи менше, як у 2011 році. Проте медиків це не заспокоює. Серед дорослих хворих на туберкульоз менше. Однак серед підлітків навпаки побільшало. У 2011 році у нас було 7 дітей, у 2012 – 9 взято на облік. І підлітків у 2011 році – 13 чоловік, і у 2012 – 14. І якщо по дітям наш показник по області менше, ніж середньоукраїнський, то підлітки в нашій області хворіють більше, ніж в середньому підлітки по Україні. Найчастіше це легеневий туберкульоз, але захворювання може вражати не лише легені. Це і шкіра, і молочні залози, і сечостатева система, і очі, травний тракт. Нема такого органу, який би не був уражений туберкульозом. Тому і діагностика має бути відповідною. У цьому українським медзакладам допомагають меценати. Цьогоріч область чекає від благодійного фонду «Розвиток України» нове обладнання для діагностики. Якщо раніше ми виявляли, остаточний діагноз ставився для підтвердження, це місяць-півтора нам потрібно було. Дякуючи тому, що у нас вже зараз є так званий апарат БАКТЕК, який дає можливість до 15 днів виявити наявність мікобактерій туберкульозу у пацієнтів у мокротині, то ці апарати, які в цьому році будуть поставлені в нашу область, також дасть можливість практично до буквально 4-5 годин визначитись із тим, чи є у даного пацієнта мікобактерії туберкульозу, чи ні. Проте своєчасна діагностика не єдине важливе для облтубдиспансеру питання. Перші 3 місяці цього року медзаклад працює без постійного кошторису. Адже бюджет області депутати досі не прийняли. Недоотримують від цього пацієнти. Ці 3 місяці ми працювали на тимчасовому кошторисі. Це 1/12 від прошлорічного, 2012 році, видатків, ті, які ми мали в прошлому році. Зрозуміло, що така ситуація нас не влаштовує. Чому? Тому що на харчування ми зараз витрачаємо в 3 рази менше коштів, в 4 рази на медикаменти. Так, на харчування одного пацієнта тут витрачають 16,5 гривень щодня, тоді як у сусідній Хмельницькій області ця сума 30 гривень, у Донецькій – 32. Не краща ситуація з медикаментами. На ліки припадає ще менше, на одного пацієнта в день – 4 гривні 50 копійок. На щастя, кажуть лікарі, специфічні протитуберкульозні препарати медичний заклад отримує централізовано, тому пацієнти ними забезпечені безкоштовно.